На імпровізованому татамі в парку вправляються професійні самбісти, майбутні поліцейські. Навколо захоплено спостерігають глядачки. Їх зібрали, щоб навчити прийомів самозахисту. З знаннями самооборони ви психологічно більш впевнені. І ви вже стаєте менш привабливою для ось цього негідника. Панянок охочих вправно захищати себе вишикувалася черга. У Динари кидок через стегно виходить з першого разу. Каже, якби знала прийом раніше, однокласник не поставив би синця. Він був ніж мене ростом. Хлопець? Да. Вікторія замить обезброє уявного нападника. От, хорошо. Марія відпрацьовує найболючіші удари. Особливо, якщо це буде руська, йому взагалі. Ось, ось, ось. Зразу на лопатки там. Прям, коротше, що я не йду десь ніж. Вважаю, що зараз це дуже актуальна тема. Чому? Ну, війна в країні, як ми всі знаємо, і, в принципі, жінкам потрібно оборонятись. У захваті від майстер-класу й найменші глядачі. Якщо спочатку Влад з братом категорично відмовлялися від вправ... Я таке робити не буду. Чого? Не подобається, як б'ються? Угу. То згодом дістали похвалу. За одне заняття учасники лише ознайомилися з елементарними прийомами самозахисту, пояснює тренер. Кидок через плече, задня підніжка, передня підніжка, кидок через бедре. Для досконалого володіння потрібен щонайменше рік тренувань, але вже набуті навички можуть відіграти вирішальну роль у протистоянні з кривдником. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN.